Усі види стрілецької зброї, яку використовують в українській армії, ці учні та студенти бачать вперше. Їм не тільки показали, а й розказали про бойові характеристики кожного автомата та гвинтівки. Автомат Калашникова АК-74. Это оружие практически у каждого солдата и офицера на случай войны. Пулемет Калашникова РПК, ручной пулемет Калашникова 74, в 74 году принят на вооружение. По устройству своему, в принципе, точно такой же, как и автомат, только чуть длиннее ствол и магазин на 45 патронов. Також молоді випала нагода потримати в руках і гранатомет РПГ-7, пулемет Калашникова станковий, гвинтівку снайперську. Перший раз тримаю оружие. Після теорії перейшли до практики. Один з етапів триденних військових зборів для випускників старших класів та студентів інших начальних закладів міста – стрільба зі стрілецької зброї. Сьогодні на заняттях стріляють вони з автомата Калашникова і предоставлені різні види зброї, які у нас стрілецької, які є у нас на озброєнні нашої Збройних сил України. Це початкова вправа згідно умов стрільби. По 9 патронів кожному із них надається. Вони стріляють сьогодні тільки по 9 патронів. У кожного своя мішень, тож чи влучають в ціль, учасники стрільб можуть бачити наочно. Дали можливість молоді постріляти і трасуючими патронами, що світяться в польоті. Є три трасуючих для того, щоб люди бачили, куди вони дійсно стріляють. Бо коли трасер летить, то видно, куди він стріляє сам. І міг коригувати свою стрільбу. Вони відрізняються від таких, від інших. Чому? Тому що в ньому він спеціально зроблений таким образом, що він, коли він создає велику температуру горіння. І якщо, допустимо, такий патрон попав в бак машини, то ворожа машина загорається і чи взривається. Справжній майстер-клас у стрільбі показали випускники військового ліцею. Та згодом хвацько взялись до зброї і студенти та викладачі Мукачівського кооперативного коледжу. Спочатку було дуже страшно, але коли ти лежиш і прицілишся, то емоції не передати. Я попала по мішеням і я дуже рада, що зробила саме такий подвиг у своєму житті, тому що я ще ні разу такого, мені не випадала можливість таке робити, саме стріляти. Мені подобалося, мені дуже подобалося. Так все різко було, ми ж просто тяжко все носити. Ми прийшли відстріляти практичні заняття із захисту вітчизни. Звичайно, всі діти отримали масу емоцій. Я також спостерігала за ними. Ну і зараз сама також спробую постріляти. Хлопці не бояться, дівчата трошки є побоювання, ну це природно. В принципі, рядом з усіма стріляючими є інструктор, який допомагає проводити стрільбу, слідить за виконанням мер безпеки. Людина не допускається до стрільби, яка не знає умов виконання стрільби, знає правила поводження зі зброєю, і стрільба ведеться тільки в сторону мішенного поля. Проведення таких стрільб, за словами військових, буде сприяти закріпленню знань з теоретичної та психологічної підготовки молоді до майбутньої військової діяльності, що пов'язана із захистом вітчизни.